Колиски надії з'явилися у Вінниці. Фонд Віктора Пінчука відкрив центр допомоги новонародженим діткам, які з'явилися на світ передчасно і не важать навіть кілограма. Тепер лікарям стало можливим виходжувати таких малят завдяки надсучасному обладнанню. Тож мами крихіток можуть бути спокійними. Ще 10 років тому виходжувати немовляток вагою менше кілограма здавалося неможливим. Та нині завдяки надсучасному обладнанню шанс на життя мають новонароджені вагою навіть менше, ніж 500 грам. Тремтячими руками вона ніжно торкається крихітної ручки свого сина Андрійка. Поруч із ним старша сестричка Юлія. Двійнят Людмила народила на 7-му місяці. Важить малюки менше, ніж кілограм. Перша народилася Юлічка вагою 850 грам. Другий народився Андрійко вагою 930 грам. Ми щасливі, що ми народилися, і ми маємо велику надію на Бога, і що все буде добре, що ми виростемо. Можна їх погладити, бачите, як реагують на такі камашечки. Нині тут 5 передчасно народжених діток. За серцебиттям, диханням та розумовим розвитком крихіток лікарям допомагає стежити новітня апаратура. Немовляти набирають по 10-15 грамів на добу. У цій палаті знаходиться обладнання, яке нам подарував фонд «Колиски надії». Обладнання вартістю практично на 5 мільйонів гривень. Ви бачите 3 реанімаційних столи, великих, зручних, з термоконтролем. Тобто постійно відбувається контроль температури тіла дитинки, і апаратура підлаштовується сама на температуру тіла дитини. Дитина не перегрівається, не охолоджується. Це вже 33-й центр надання допомоги передчасно народженим за програмою «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука. Його заснували на базі перинатального центру обласної Вінницької лікарні. Перед офіційним відкриттям подивитися на перші врятовані життя та поспілкуватися з лікарями прийшов і Віктор Пінчук. Діти з тими зв'язками з моменту народження. Ми вам щиро вдячні. Ви знаєте, це те місце, де ця апаратура буде 100% використана. Ми будемо працювати. Працювати в цьому центрі неонатологу мріє цей 20-річний юнак. На таку професію його надихнуло народження брата. 10 років тому саме завдяки програмі «Колиски надії» на Житомирщині вижив його братик Богданчик. Він народився в 2007 році з вагою 490 грам на 4,5 місяці вагітності. Найменша дитина в СНГ. Він був в цьому кювезі. І його шкіра була як пергамент, прозора. Він був маленький, поміщався на долоні. Його лікар Сергій Лапанох при його народженні одягав свою обручку йому на плечі. Настільки він був маленький. Майбутні матусі чекають на офіційне відкриття. Червона стрічка, слова подяки та спогади, як усе починалося. Для нашого фонду цей проект «Лабіль надіжди» – мабуть, найлюбіший, найдорогий. Ми його почали ровно 11 лет назад. Я помню, 1 июня 2006 года мы открыли первый центр в Чернигове. Когда мы его открывали, в общем-то, оборудование подключили там, на несколько дней раньше. И сразу двойня родилась, 650 и 750 грамм, два мальчика, я так помню. Я когда их увидел, я первый раз увидел. Сейчас я видел, но я уже не первый и не сотый раз вижу таких деток. А тогда, это первый раз, я был в шоке, они помещались фактически на ладошке. И я принял решение, прямо там объявил, что мы будем делать это по всей стране. Ірина Драбок, Микола Рищенко, програма «Вікна СТБ».